все, ми розпочали першим об'єктом із наших масштабних в поточному році. Його протяжність складає 1,540 метрів. На сцені можна бачити логічне з'єднання відремонтованих у минулих роках вулиця Берегового по двох напрямках, Рівненське шосе, а також Цибуховське, яке було завершено в позаминулому році. Перше, з чого ми розпочали, це влаштування мережі дворової каналізації, тобто можна побачити масштаб робіт, це колектор тисячі. Це ось людина там всередині займається монтажем. Цей колектор має в перспективі приймати всі атмосферні опити на території подовж. І крім цього, з вулиці Собарівське шосе. Значить, проїзна частина завершена фактично в повному обсязі, ширина і 18 смуги по півполовиною і смуги технічні по пів метра. Пов'язано це з тим, що рухається досить часто вантажний транспорт, кар'єр безпосередньо поруч знаходиться. І згідно нашого доручення виконана відокремлена велосипедна доріжка, згідно доволі сучасних відбленів шириною 3 метри. Також з обох боків пішохідні дороги, з боку приватної забудови 2-метрової ширини, з боку так званої промислової зони 1,5 метра. Повністю замінена мережа зовнішнього освітлення, влаштовано 63 опори і 178 світильників. Наше доручення по переміщенню фотопор виконане, також можна бачити це саме тут. Організовано належним чином 8 зупинок громадського транспорту, це також по стандартам тактильні показчики і сучасні павільйони. Вже 5 змонтовано, наразі ще це лишається, бо роботи проводяться до монтажу достатньо перемінно. Крім цього, завершені роботи по прокладанню водопроводу, 445 метрів, якого тут не вистачало. Завершені також ці роботи. А який у нас товщина асфальту покриття? Два шари. Верхній шар? Так, два шари. Верхній шар 5 см, нижній шар 5 см. А ви вже вексель поклали? Так, це верхній шар. От у вас залишилось на сьогоднішній день що? Значить, нам лишається на сьогоднішній день, щоб облаштувати 3 посадочних павільйона, нанести, набити 4 пішохідних переходи пластиком. Вже з'явилось те, що ми зараз бачимо чистки зливових каналізацій. Якщо вони в зеленій зоні, то я думаю, що це допуск. А якщо в велосипедній доріжці або в пішохідній частині, то ми маємо їх покрити металевими такими оградками. І фактично тротуар. А вже сьогодні працюємо. Я думаю, що десь орієнтовно тиждень буде їхнє. Освітлення вже включили? Чи? Освітлення, так, да, вже працює. Давай працюємо. Трохи погодні умови нас вибили з графіку. Хотілося б швидше, але я ж кажу, знову ж таки місяці є непогоди. Але працював підрядник також тут і вночі, можна бачити і день, і на вихідні дні. Тим не менш 3 місяці. Якісь побажання були від людей, які були, але не значні. Були по заїзду, на початку там кишенька була, нова пошта просила, на об'їзді ми були черговий раз Микола Вікторовичем, там попросили вони місце для відстою організувати. Це, в принципі, вдалося технічно і реалізовано. А решта просто не забули.